Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Прогноз погоди на понеділок, 6 лютого. Отже, на території Буковини 6 лютого мінлива хмарність. Часом невеликі опади. Вночі та вранці місцями туман, слабка ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. По області нічна температура повітря коливатиметься від 2 морозу до 3 тепла, денна становитиме близько 0 плюс 5. У Чернівцях 6 лютого мінлива хмарність, невеликий дощ. Вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиться. Нічна температура повітря коливатиметься від 2 морозу до 2 тепла, денна становитиме близько 0 плюс 4. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 2004 році – плюс 15, а мінімальна – у 2005 – мінус 22. Час сходу сонця 6 лютого – 7 години 37 хвилин, а заходу – 17:23. Тривалість світлового дня – 9 годин 46 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте! Далі рубрика «Цей день». 6 лютого іменини святкують жінки на ім'я Ксенія. Цей день вважали переломом зими і за ним прогнозували погоду на майбутню весну. Яка Ксенія, така й весна. Цього дня народився Георгій Березовський, директор сільськогосподарського кооперативу «Колос» Сторожинецького району, Герой України, та Василь Любимський, депутат Чернівецької обласної ради. А ще 6 лютого – Міжнародний день барменів. Вже за мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». 6 лютого – 10-й день у календарі за місяцем. Хоча енергетика цього дня не зовсім сприятлива для вирішення бізнесових, фінансових, виробничих справ, ймовірність виникнення оригінальних ідей дуже велика. Саме це допоможе у найближчому майбутньому реалізувати задумане. Варто присвятити час у цей період плануванню особливо довгострокових проєктів, а також обдумуванню подальших дій. А от поїздки будуть приємними, адже це сприятливий час для подорожуючих, а ще вдалий період для творчості та наукової роботи. На цю годину це вся інформація про погоду. До зустрічі на телеканалі «Буковина». Щасти вам!